Героєм для мене є мій дід Анатолій Сулейман. Я його пам'ятаю зовсім мало, так як в 2015 році він загинув, захищаючи нашу Україну. На той час мені було 4 роки. На цьому відео хмельницький семикласник Максим Рудницький. Його дід розповів, у 2014 році добровольцем пішов в АТО, перевозив поранених бійців. Загинув 38-річним у 2015-му під час виконання бойового завдання на Донеччині. Одного разу по напрямку до Бахмуту вони попали в засідку і та підірвалися на міні. Їх взяли в полон та застрелили усіх в ліве око. У пам'ять про воїна Максим зробив про нього фільм. Спочатку до Дня Героїв показав його в ліцеї, де навчається. Нині ж подав його до проєкту обласної юнацької бібліотеки «Розповім про героя». Підтримала його в цьому вчителька історії Оксана Антонова, учні якої, каже, також долучилися до розповідей про героїв. Про таких людей мають дізнатися багато людей. Тобто це не має бути щось маленьке і саме для нашої аудиторії, тому що ці люди є справжніми героями. І ми б хотіли, аби діти представили на більш ширшу аудиторію. Сьогодні до Хмельницького приїхали автори історії обласного проєкту «Розповім про героя», говорить директорка обласної бібліотеки для юнацтва Вікторія Задорожна. Каже, започаткували проєкт в лютому цього року. Цей проєкт створений для того, щоб увіковічнити пам'ять про героїв, які, на жаль, віддали своє життя за Україну. Зі слів Вікторії Задорожної, нині проєкт налічує понад 30 історій. Його автори – читачі бібліотек Хмельниччини віком від 14 до 21 року. Приймають участь вони спільно з своєю бібліотекою. Або це бібліотека села, або центральна міська бібліотека. Наразі дуже багато у нас робіт з різних територіальних громад. 16-річна Ганна Гончар із Чорного острова написала про загиблого лейтенанта Богдана Ліщинського, історію якого розповіла, побачила в музеї Нескорені місцевої бібліотеки. Він був зовсім молодий, він тільки в 2010 році він тільки закінчив навчання, почав навчатися у Львові, потім його перевели в Одесу і вже в зовсім юному віці потрапив саме в те пекло, в той Донецьк. Дуже шкода, що в такому ранньому віці його життя обірвалося, він справжній герой. Найбільше мені запам'яталось, коли перед поїздкою в Донецьк мій побратим звідти сказав: «Ну що, Олеже, їдемо до мене на батьківщину?» Тоді він гадки не мав, чи зовсім скоро там і загине. На жаль, його не стало за декілька днів після того, як я отримав поранення. Це уривок з фільму хмельничанки Поліни Бакало. На основі історії свого дяді військового, який нині на реабілітації, каже, хотіла показати обличчя війни. Яка вона насправді пекельна і кровава, що наші герої віддають своє життя за те, щоб ми могли жити мирним життям. Проєкт «Розповім про героя» зі слів Вікторії Задорожної триватиме до середини грудня цього року. Історії викладаються на офіційній сторінці бібліотеки у Фейсбуці. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.